Привіт! Ще декілька проданих зігів в нашій компанії. Зіги продаються легко і невимушено. Чому? Це одразу попереджає, не буде великий якийсь огляд на зіг. Він вже є на нашому каналі, моя думка не змінилася. Я ставлюся до зіга дуже позитивно. Нещодавно був огляд на зовсім бюджетні арки, подивіться, якщо ви ще не бачили. Зіг у нас вже виходить безумовно в категорію 70+. Він коштує скільки у нас? Остання ціна, я пам'ятаю, 68 з копійками. 70? 70 тисяч 40 гривень. 70 тисяч і навіть 40 гривень. От, відповідно, що я можу сказати про зіг? Чому легко і невимушено продається? Тому що коли людина до нас приходить в магазин, я бачу, як колеги розказують про сам Zigzaur. Перше, що я чую, що, по-перше, це Зіг, це марка, це ім'я, це бренд. Він не потребує ніякої реклами, за великим рахунком. Ну і, по-друге, це нержавіючий ствол. Нержавійка, як то кажуть, є нержавійка. Краще нержавійки може бути тільки хром, і то це питання таке, на любителя. Мені, ну, на мою особисту думку, як мінімум нержавійка нічим не поступається хрому, а як максимум, я б, напевно, обирав все ж таки, навіть на війну, обирав би нержавійку. Так от, зіг, нержавійка, 70 тисяч, безумовно, плюшки. Це є до того, що завітайте до нашого магазину. Окрім самого зіга, прекрасного обслуговування від моїх колег, встановлення всього цього обвісу, який я зараз буду, яким я зараз буду займатися, ви, безумовно, отримаєте ще всілякі там плюшки і все інше до своєї зброї. Це вже знижки, плюшки, це вже до моїх колег. Що я хочу сказати ще раз про зіг? Панове, подивіться. Навіть якщо ви його будете купувати не для того, щоб похвалитися друзям на полігоні, а для цього він зроблений максимально естетичним. Ну він просто прикольний, він естетично зроблений. Ця цівка, вона відрізняється від багатьох, при цьому вона безумовно з М-локом. Не позбавлена цівка недоліків, але це трохи пізніше. Спочатку про приємне. Амбідекстерна фурнітура, запобіжник, скидання магазину, зняття з затворної затримки. Він зроблений функціонально, максимально якісно. Функціонально і максимально якісно, скажімо так. Ну і ще, оскільки дуже багато зараз питань в інтернеті з приводу, чи можна стріляти з цивільної зброї 5.56, саме для того, щоб відповісти на це питання, тут безумовно на стволі у нас, отут, якщо можна, написано сиротливо 223 РЕМ. Це вже зроблено, наскільки я розумію, в Україні, для того, щоб відповідати нашим вимогам. Але отут великим американським Times New Roman вибита горда 5.56 НАТО 1.8 твіст. Видно чи ні? Не гордо, да? Поки щось. А отак? Зараз ми зробимо так, щоб було видно дуже якісно, дуже гарно. Тобто 5.56 НАТО. Ця гвинтівка, вона апріорі з заводу передбачає використання набою 5.56. Що я можу сказати по недоліках? Оскільки я, ну, кручу-вірчу, коріться, відремонтувати хочу. Що я можу сказати по недоліках? На мою особисту думку, тут їх декілька. Перше, це заважкий спуск. ОСМ, ну, блін, ну, 3300, 3200, 3300, як на мене, це забагато. Для того, щоб скласти перше враження або для використання під час бойових дій, можливо, це і, ну, і добре, да? Але якщо ви забажаєте полегшити ваш спуск, це можна робити або заміною ОСМ, або зовсім бюджетно заміною пружин вашого штатного ОСМ. Я б не радив міняти на війну, встановлювати пружину, які там кіло 400. В принципі, бавлячись пружинами, ми з вами зможемо довести ваш спуск до комфортних 2-2100, і цього вам буде більш ніж достатньо для будь-яких умов використання. Що на полігоні, що в тірі, що на бойових діях. Друге, що мені не подобається в Зігу, це відсутність планки Пікатіні в місці фіксації мушки.
М-лок тут передбачений. Прошу. М-лок передбачений, але справа в тому, що сама собою цівка, вона зроблена таким чином, що тільки планка Пікатіні, зроблена компанією ZIG, вона може встановитися в один рівень з вашою планкою Пікатіні на апері. Я бачив і сам декілька разів брав звичайну планку Пікатіні, ну, звичайну, яку ви можете придбати в будь-якому магазині, і, ну, називаємо це так, допілював її до рівня вашої планки на апері. Це незручно. Планка Пікатіні зігівська, вона там коштує щось дофіга, да? Це друга, як на мене, ну, швидше за все, остання. Останній недолік зіга. Все інше, ну, це такі, да? Все інше – це особливості його конструкції. Я вже казав, що, да, що ДТК встановлюється на Roxette. До речі, то відео про Roxette, воно було минулорічне. Декілька останніх зігів, які я бачив, вони знімалися дульники важко, але... Два з них вже були без Roxette. Я не знаю чому. Щось змінилося, не знаю. Це ми будемо знімати чи не будемо? Так? Будемо? Ні, я маю на увазі, ми його знімаємо. Не будемо, так? Ну, на цьому ми не перевіримо, а на тому, так, на другому, також не будемо знімати. Ну, фіг з ним. Коротше, два останні, які знімав, були вже без Roxette. Знімалося важко, але без Roxette. Ще, для того, щоб встановити сюди сторонній дульник або сторонній ДТК, потрібно купувати маленьку гаєчку-перехідник, також у ZIG. Тут вже не допіліш, тут вже або ви купуєте його у ZIG, або ніяк по-іншому. Тому що, як ви побачили на відео, да, давайте ще раз, ствол зроблений конусно, от тут-от. Конус у нас. Ну, відповідно, упирати дульник або упирати ПБС нема в що, потрібно купувати гайку, яка робить тут базу для опора. Назвемо це так. Отже, зараз ми його перевдягаємо. Ще в нашому магазині ні я, ні мої колеги ніколи не радять того, що ви не будете використовувати. Чесно кажучи, покупець обрав отаку от ручку сошки. Ручку сошки, да? Да, ручку сошки під свій ZIG. Ну, блін, ми з ним домовились, що давайте зробимо таким чином. Ви спробуєте користуватися вашим ZIG-ом, а потім, що таке? А потім ви вже, якщо прям, ага, о, отак. Вже, якщо вам зовсім буде не втерпеш, ми вам відправимо ваші сошки, ручку, туди, де ви будете воювати з вашим ZIG-ом. Я сподіваюся, що конкретно під цей ZIG, чи не треба цього казати? Коротше, ну, як на мене, завелика ця фабівська приблуда для цього ZIG-а, ну, завелика. Хлопче, відмовили. Значить, встановлюємо звичайну ручку Пікатіні Макпул. Гніздо під антапку, під ремень від крука. Дуже функціональна, прикольна річ, мені подобається. Ремінь Макпул, четверта генерація, да? Да, четверта генерація. І, ну, для перестраховки анти-ротейшн пін теж встановимо. Виключно для перестраховки. Все, оце зараз встановимо, і я сподіваюся, що або сьогодні, або завтра цей ZIG вже поїде захищати нашу родину. А, ні, ну, звісно, і, ну, оптичний приціл. Теж, до речі, в якості плюшки встановлюється безкоштовно з нашого боку на ZIG. Сподіваюсь, або сьогодні, або завтра цей ZIG вже поїде захищати нашу родину, батьківщину. Дякую вам і на все добре. Ще сьогодні або завтра від нас поїде оця бронзова ДБшка, і ви не повірите, вона також поїде воювати. Цій ДБшці пощастило ще більше. Буде встановлений отакий от ЛЦУ, ЛС, що там у нас, 221, да? 221R. А також отакий 512-й Халасан коліматор. Якщо встигну, то ще сьогодні все зроблю, якщо ні, то завтра поїде все. Отже, ZIG готовий, як ви всі розумієте, по фурнітурі багато часу це не забрало, тому що ручка залишається рідна заводська, тригер-гард рідний заводський,
End plate, він же QD, гніздо під QD антапку заднє залишається рідним. Все це йде з заводу. Я встановив ручку перенесення від MacPool для дальнього хвату. Гніздо під QD антапку від крука для ременя, а також для ближнього хвату. Безумовно, моя любов – це anti-rotation pin. І найбільше часу зайняло встановлення саме Vector Optic 1.10, загонник без відстройки паралакса, ну, відповідно, оптичного приців. Отже, на мою думку, я б його встановив ще далі від регулювання міліметрів на 5, але власника все це ми робили з ним. Сказав, що от саме так його влаштовую, фіксую, заливаю, помічаю, все, поїхав воювати. Ще раз, Vector Optic 1.10, загонник з підсвіткою центральної точки бою та підкови навколо точки прицілювання. Як на мене, непоганий вибір. Можна використовувати і як коліматор на краткі, і, ну, безумовно, там до 10 кратність. Непоганий, як на мене, приціл. Це ZIG готовий, і завтра, як я вже казав до цього, поїду захищати нашу батьківщину на полі. Дякую вам, бережіть себе.